Тротуари розбиті вщент, палатки окупі з кіосками, поряд ще й стихійний ринок. Просто на землі і молочні продукти, і городина. Так донедавна виглядав ринок, що на проспекті Міри обласного центру. І зведення тут сучасного торговельного павільйону було вже давно на часі. Ринок будувався 5 років. Загальна площа ринка 1000 квадратних метрів. І торговельна площа 500 квадратних метрів. По плану 62 робочих місяць. А це змішаний ринок, це і продгрупа, і промислова група. Що вам буде ліпше? Отоварюватися тут, посеред вулиці, в кіосках? Звичайно, в павільйоні. Там і продукти захищені, і, напевно, і продавцям буде зручніше, особливо взимку, коли холодно тут стояти, а там буде тепло. І збереження продуктів краще. Звичайно, в павільйоні. Директор ринку запевняє, що й стихійний торжок незабаром доведуть до пуття. Мовляв, поставлять дерев'яні лавки, приберуть продукцію із тротуару. Вони перейшли всі до нас вже. В мене була домовленість з міським головою. Він мене просив, щоб їх десь це. Ну, я йому пообіцяв і сказав, що як тільки ми запустимо ринок, будемо думати про цих людей, зробити їм якісь прилавки. Ну, в ринок вони не війдуть, тому що дуже місця нема. Десь рядом біля ринка ми зробимо їм прилавочки, щоб вони торгували свою продукцією. До того ж, тут планується збудувати стоянку. Ми зараз будемо робити благоустрій. Ми отримали дозвіл вже, ЖКГ нам дало дозвіл. Будемо асфальтувати, спереді будемо асфальтувати. Ну, будемо робити парковку і будемо робити стоянку. Тому що ринок без парковки і без стоянки – це не ринок. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.